Бійці 17-ї окремої танкової бригади, яка зараз базується у наметовому містечку під Миколаєвом, б'ють на сполох. Мобілізовані повернулися нещодавно з зони антитерористичної операції, скаржаться на відсутність елементарних побутових умов. Від командира вони чують лише відмовки, тому звертаються по допомогу до волонтерів. Чиста питна вода тут посеред поля на Широколанівському полігоні на вагу золота. Тому вояки радіють повним баклажкам, як діти. Скаржаться, той, що підвозять сюди на спецавтомобілі, взагалі вживати не можна. Вона каламутна і з призмаком іржі. Виливати не буду, тому що ми її економимо, як я не знаю, що. Появі журналістів на території наметового містечка та власне спілкуванню з мобілізованими керівний склад бригади не радіє. Офіцери забороняють проводити відеозйомку. Камеру уберіть, я ж не 17-літній. А також наказують мовчати воякам. Так, а ви, пожалуйста, ручки закрили. Про елементарні побутові умови годі говорити. На майже пів тисячі військовослужбовців лише декілька вбиралень. Туалет у нас нет, мы себе морозим все, что можно, находясь в туалет, ходя просто в поле. Еще нет. Материала, говорит, нет. Скаржаться хлопці и на бездіяльність медичної служби. Вон я ношу с собой таблет. А мне надо прокапать. А что я маю за свищу лечить, якщо мене мобілізували? Спілкуватися з волонтерами та журналістами під прицілом об'єктиву командування відмовилось. Не на камеру кажуть, проблем немає. А ті, хто скаржаться, вигадують банальну несенітницю. Я вважаю, що ми побачили, це позор для армії, це позор для командирів, і це біда і горе для кожного із нас. На 600 чоловік три туалети в часті. Разве нельзя, як можуть ребята, находясь под мирным небом пить воду, которая, извините меня, наполовину ржавая. Волонтер Ольга Вербицька спілкується з військовослужбовцями чи не з початку конфлікту на Донбасі. Жінка з однодумцями возить на передову теплі речі, харчі та питну воду. Від побаченого сьогодні на полігоні і досі не може заспокоїтись. Розмовляли з нами дуже, ну будемо говорити так, тоні, обідно, що от ми приїхали якби з перевіркою. Офіцер – це для мене, розумієте, це символ порядочності, доброти. І коли один із членів нашої групи, хто приїхав, ну, стало плохо. Він сказав, мене це не хвилює. Почути відповідь від компетентних органів та служб, що займаються забезпеченням у наметовому містечку, сподіваємось вже найближчим часом. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.